І школярі, і студенти до бібліотеки ходять активно, незважаючи на те, що навчання немає, нібито не потрібні вже ні підручники, ні довідники. Вони приходять до нас за літературою для дозвілевого читання. Вони цікавляться сучасною українською прозою. У нас тут в відділі періодики є інтернет-центр. Це також можливість для наших відвідувачів попрацювати в інтернеті. Це такі дозвілєві програми, якщо можна так сказати, для розваги. Дехто шукає потрібну інформацію для навчання вже на майбутнє. Тобто читачів не поменшало. В бібліотеці запевнили, зазвичай в інтернет-центрі збирається ціла купа школярів. За комп'ютерами сидять по двоє, а то й шикуються в чергу. Я в бібліотеку приходжу, щоб взяти книжки. Тут безплатні комп'ютери з інтернетом, то коли захочеш, можна поіграти. А що найбільше читати любиш? Фантастику. І пригоди. Беру, читаю. Потім, якщо є вільний час, то схожу в інтернет, сижу. В обласній юнацькій книгозбірні нині особливий попит має сучасна українська література. Серед тих, кого читають найбільше – Марія Матіос, Андрій Кококтюха та подружжя Дяченків. Цікавляться і зарубіжними письменниками. Обрати книгу до смаку може кожен. На бібліотечних стелажах вибір іноземної літератури чималий – від Коельо до Муракамі. Найбільше запитування – це Матіос. Я думаю, що це для всіх вікових категорій її творчість підходить, хоча вона не дуже проста для читання, але для такого розуміння, вчитування вона дуже цікава, корисна і потрібна. Потім Кокотюха, я думаю, це прізвище також на слуху. Також Муракамі, який представлений великою кількістю книжок. Ці виставки і полички, які представляються для вільного доступу читачам, вони дозволяють вибирати літературу і знаходити, можливо, якісь такі нові імена, про які людина, можливо, і не чула, і не бачила. Ось вона підійшла до полички, подивилася, і щось зацікавила, і вона може цю літературу взяти. Крім того, ще хочу сказати про те, що на бібліотечному сайті ми щомісяця створюємо віртуальну книжкову виставку новинок. Тобто та література, яка приходить в відділ абонементу, читального залу, відділу мистецтв, краєзнавства, має читач можливість передивитися цю віртуальну виставку і вибрати ту книжку, яка йому сподобалась. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.